тіло і психіка. Але я не вірю. Треба лікуватися. Найбільша частина. Ви читаєте? Ага. Оте Читаю. печення із компотиком у честь праздника Лухим. Добре. Це ще й арбузики є. А де ті тарілки треба для сеси викласти, а компот загоріти. Ну, понакладуть. Дружина, як файно пахне. Ну, попробуємо. Це був найбільший. Який красний. Бо то вона, видите, це вона. Це вона. Ти весь А коли узкоє, то він. І вона ліпше який красний приспіла. побере. Якщо вас може садити, а може. Да. Слідуючий рік просто під пленку маленько скорше. Такий сорт купити. Не хватить цього все. Краси. Раніше називали кіфелька, ні? Коли я таки пекла? Ліпший компот. Угу. То майже від тиску. Добрий. То є черний. А ну ще арбузика покушаємо. Беріть. Без жодної хімії. Ну, Я ще не чув би в горах десь у когось виріс. Кавун. Це перший раз є, що в нас. Тому може і це насіння обосушити. Треба семечку посушити сі. І буде насіння своє. ну, ти видиш, яка стала чорна, це вже доспіло. Так уже холодно, що може і сніг упасти. Да, коли було, що на покровах був сніг. А я то сам пам'ятаю. Помню, що 17 жовтня я упав, та й пак і не пропадав. Я то дуже помню. Ну все файно, дякую. Здоров'я. Денька, ти що тут помагаєш? Ну, тут вам помогти мало.
тут неблаго, то я йду качкам воду поміняю. Женька, тебе поміг поскупству. Тебе поміг. Ох ти красунь. Видиш, он там виріс. Тут наносили. Пустіть ту лапку. Держи. Пущайте крила. Ну давайте. Да. А ну, что ж.
А ну золяти вам ще? Ага, зробимо ще. То можеш попробувати спечи на мащу Ну. спеціями. Качку покласти печі. Я покладемо, а ти йди там налади мені там 100 двері. Поприкручу, візьми, що пов'язка, прикручу і там Добре. планка відпала. Ну я наладив вже. А ви що робите? Оди пожовка квіта, хочу Ага. пообрізати. Треба того качку буде покласти. Добре, Печі. зараз. Може, ще й Ви давали на тепер на обід. давала? Курю. Просто Добре. качки спокійно їдять. Якось не дала того кабачків, та щось не дуже, не знаю, чи від того, чи соті. Там їдять. А ну то треба, зараз я вмию хоч 2 яблука. Ну, то Так. давай. До тут класти качку.
комбайн, Нитка, то, що то ти наша, нашла. ну. Айна. Віж, яка файна. Нема там слабо, видите, десь одну. Більше не було. Та там якісь може є ще. Не ще в руку. Ну, то треба вам лишу з'їсти. Добре, дякую. Я буду жити. А ну дайте рукав. Ну, чекайте, що. Що воно стало? Чудо. Ну, давайте качку. Може бути якийсь триважчий розкол. Та добре, поки ся пече, то Ну. йдете на колю і до шапку возьму. А ти що, Туся, крутиш?
Ну що ви, маленький? Ну, піднесли дощечку. Ладно. Ну, ще Дуже файно все спекла. та ще треба би присмагла помастити соусом. Так. Ще на 15 минут кладу. Ага, клади. Треба засікати. А ну спеклася. Спеклася майже. А ну подержи під носа, я витягну. Яблуко. Щось все. Давайте тарілочки дві. Ножичку вам дам. Ні більше не лиш раз. Не хочете більше? Чекайте, мама вам сучкайте соуса. Раз ложку, я собі важу. Треба ще. Що ви казали? Увіяла
Покемони, що вбили диву качку, розділили їх, пак пожарили, а пак ще по духовці пекли. Ну, то це така почти як дика, бо молода та. Молоденька. Добра. Те печене добре. Дякую, це добре приготове. Дуже файно, дякую тобі. Смачної домашньої. Ну, Дякую вам. я здоров'я. Дуже кажуть, смачне домашнє. Якби більше, то буде ще файно. Андрій, смакосовуйте. А ну ти вам часто? Це не моя робота, перебачте. Іди, Іду щось там іди на по собі. полю дров. Роби свою роботу.
Jako fajnie. Ja wezmę, że chłopcy. Nej.
сонечко. Треба взяти мало солонину пестечі. Та й заодно увиджу це гриби собі поїдемо. Ножик. Ножик є у мене. Так ножик кажу. Ножик я маю. Чекайте, я вони. Хочу бачити. Це вам брати. Будьте помали. Діву, боже, що сидить. Файна солодка вже. Пристигати. А ну нате на чорниці, а я то я може провіду гриби. Які слабенькі. Холод і не більше. Мамо, Ой, твоя вода. не є грибів ніяк. Ягідна, я то ще цю зелену. Та хоч солонину спече. Напуйте, то там далі десь там найде. Я виріжу на солонину рожен. Сісти мало відпочити. Це би теж навчила там.
до огня класти. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Та спеклися, ні? Угу. Ще спекла. Ну ти так наріжте помідор. То все може не ріж, заповідати. Не. Тут на природі класно смачно все. А де ножика не дай мені? І на три вам режу кусочки. Де? Ще Все, йде. все. Наберіть їжте. Бо тут вже не були давно. Може 30 років, от 40. Домик лісника опустів. Коли спортивні боси приїжджали. Віддихати. А тепер де був приїжджав? А ну, мама, я йду на воду. Іди. То зараз тут Ну, все. все Ладно. поскладуєте, а то ще треба йти нам мало. Та це файно тут. Дуже класно. І вона така природа красива, що. Це воля мала школа така. Ну, пішли, Данька, яєчко є. Яєчко я мушу. Але, мамо, я знайшов, де курка ся несе в стайні. А, ну, добре. 5 яєць.
Арбуз любиш? Денька ти. Ти любиш арбузик? Тобі так зараз дам. Дай м'яч. Дай м'яч, кажу. Дай м'яч. Це на арбуз потім. Це набік. Це вам? Ні, то не тобі. Це мені на саденьку. Наберіть лічно. Там сядь. А це не таку булочку. Я це з'їм, що туди залишив. Та їжте. Суватися. Ну, чи буде добре. Добре буде. Ну, кушайте. Арбуз. Солодкий. Ага, файно. Дуже добре. Ось такі виросли. А тут не будеш. Сядь і сиди там, чекай. Ну все файно, дякую. Всі не беріть, а дверки чисті. Я остальне заберу. Зараз чекаю. Добре. Що хочеш ще? Що? Сигарети, як таке. Для мене лопатки. Де мене? Я так от там скушу. А ну де тут цибуля? Де ти що? Ти майже.
такі, ні? Помогти вам? Ні. Ну давайте. Дід мало відпочиньте, тепер будемо щось робити, закладувати. Денька. Ну, добре вам буде. Найдемо, я потім. То може вам принести відра на відходи. Так файно. Яка файна фасада. Давно ж ми таке не мали. Жиликова. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Може так зробимо і салат якийсь. Прямо де зараз їсти буде. Давай, водичку. Водичку попий.
Ну,